Цибуля омолоджує організм людини. Провівши дослідження її корисних властивостей, вчені були здивовані результатами. Виявляється, цибуля здатна сповільнювати процеси старіння. Нещодавно вчені з Франції провели дослідження серед жінок. Виявляється, що споживання цибулі знижує рівень захворювання на рак молочної залози. До того ж, цей маленький овоч зберігає у собі 70% вітамінів, навіть при тепловій обробці. Потрапляючи в кров, активні сірчані з'єднання у складі цибулі омолоджують клітини мозку, що відповідають за емоції і пам'ять. Раніше було відомо, що цибуля не тільки додає пікантний смак страв, але й зміцнює імунітет, загоює, дезінфікує, лікує від інфекцій. А тепер відомо, що і омолоджує. Отож, жінкам на замітку, смакуйте цибулю і будьте вічно молодими!